Нові часи диктують нові правила. Судова система намагається налагодити діалог із медійниками, щонайменше на Хмельниччині. Апеляційний суд області іде у авангарді судів України. Досвід із запровадження відкритості переймають колеги із Запоріжжя, із Одещини, із Сумщини. Була серйозна конференція, проведена за участю канадців, це суди і засоби масової інформації. Єдиний, ми зробили цей фільм про цю конференцію. Досить хороший. Є багато інтерв'ю з керівництвом, з головою Ради суддів, там, з іншими, з головою судової адміністрації. Це дало також свої позитиви. Ми стоїмо не тільки висвітлюємо позицію проблеми нашого регіону, ми почали висвітлювати проблеми, які існують в країні. І коли апеляційний суд відкритість демонструє, то на місцях у районах ще не до кінця усвідомили важливість цього. До співпраці з журналістами прес-секретарів різних рівнів судів закликав голова апеляційного суду. Кожен повинен зрозуміти в судах, що все-таки ця робота важлива, що ви повинні, ті, хто працює судів, бути, давати можливість і на місці кожному журналісту бути, дати доступ, дати якусь інформацію, дати сприяти тому, щоб вони могли висвітлювати свою діяльність судів. Це не обов'язково, що вона має бути позитивна чи яка, вона має бути об'єктивна. І це тільки початок, переконують у суді. Тут наважилися на безпрецедентний крок – створити судовий інфомедіа-центр Хмельницької області. Це має бути така комунікаційна платформа, яка буде забезпечувати повний збір інформації про судову і навіть на правничу тематику. Цей сайт має стати дуже потужним новинним агрегатором, який буде акумулювати всю інформацію судової галузі і галузі взагалі правоохоронних різних структур в одному. Щоб будь-який журналіст, зайшовши на цей сайт, зміг дістати цю інформацію. У апеляційному суді переконані, інформацію про свою роботу потрібно доносити краянам. Так стануть зрозумілішими причини прийняття або неприйняття тих чи інших суддівських рішень. До прикладу, Старосинявщина вже фактично залишилася без жодного судді. По одному працює у Литичівському і Дорожнянському районах. З таким навантаженням впоратися непросто. На 35% збільшилося надходження всіх справ, у всіх видів судочинства. І якщо проаналізувати, то середня кількість розглянутих справ та матеріалів на одного суддю апеляційного суду в першому півріччі 2017 року становить 203 справи. Це при тому, що в першому півріччі 2016 року цей показник становив 76. Найбільша ж кількість справ пов'язана із керуванням авто у нетверезому стані. Так, за півроку 2017-го розглянули стільки ж справ, як за весь 2016-й. Наталка Бахмен, Сергій Рибчинський, новини телеканал ТВ7+.